Поговоримо зараз з Василем Матійом, економічним оглядачем, лектором Київської школи економіки. Василю, доброго утра вам. Доброго ранку, я перепрошую. Так. Доброго ранку. Так, прокидаємось разом, це називається. Пане Василю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що змінилося? Ну, я розумію, що ви, можливо, і не бачили тих змін, які запропонують Кабмін Верховній Раді, як і всі наші народні депутати поки що. Але як ви думаєте, що там можна було взагалі змінити, аби народні обранці цього разу проголосували за нього? Дивіться, тут ключовим моментом є те, що з цієї інформації, яку я бачу з преси і з заяв депутатів Міністерства фінансів, в першу чергу, що цей бюджет погоджений Міжнародним валютним фондом. Чому це важливо? Це важливо, тому що ми так сталося, ми зіткнулися, що наприкінці 2020 року ми зіткнулися з вкрай високим дефіцитом державного бюджету, а в грудні зазвичай видатки є найбільшими, і нам потрібно цей дефіцит компенсувати. Тут є декілька варіантів, один гірший за інший. У 2014-2015 році ми це робили за рахунок того, що Національний банк викуповував облігації внутрішньої державної позики, які випускало Міністерство фінансів. Це так зване пряме фінансування дефіциту бюджету або друг грошей, воно навіть законодавчо було заборонено. На сьогоднішній момент це відбувається таким чином, що Національний банк видає комерційним банкам довгострокове рефінансування на 5 років, навіть може бути на довші терміни, а в свою чергу банки вже викуповують в Міністерство фінансів облігації, такими чинами йде фінансування дефіциту бюджету, що, звичайно, збільшує грошову масу, не підкріплену ні золотовалютними резервами, ні зростанням економіки, і може призвести до негативних наслідків. Що може дати оце от погодження бюджету з Міжнародним валютним фондом? Це може дати певний позитивний меседж про те, що Україна відновила співпрацю, чи про те, що місія збирається приїхати. Не йде мова про те, що ми отримаємо якісь кошти в 2020 році. Але цей от меседж може суттєво знизити вартість запозичення Україною позики на зовнішніх ринках. Насправді, як показують останні роудшоу, так звані, попит на українські облігації, євробонди, тобто зовнішньої позики, він суттєво перевищив пропозицію. Питання тільки в тому, з якою вартістю ми їх залучаємо, тому що вартість обслуговування євробондів може в декілька разів перевищувати, ніж вартість обслуговування кредиту Міжнародного валютного фонду. Тому я для себе бачу особливо першою позитивною новиною те, що бюджет погоджений з Міжнародним валютним фондом. Ну і, звичайно, там переглянуть певні статті. Дефіцит зменшений на 0,5% до 5,5%. Видно, що суттєво зменшується дефіцит пенсійного фонду близько 8 мільярдів. В той же саме час збільшується фінансування Міністерства охорони здоров'я. Хотілося б трішечки додати, тут не обійшлося і без критики. От, до прикладу, Олексій Гончаренко, нардеп від Європейської солідарності, пише, що, зацитую, «зелена влада буквально почала реалізовувати олімпійський девіз швидше, вище, сильніше». Ну, звісно ж, нагадав про те, що від МВФ ми не отримуємо ніяких траншів цьогоріч. І тому пише, який вихід із ситуації? Залучити кошти через ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, те, що ви, власне, вже згадували, і євробонди під великий відсоток, і включити верстат. Чи може бути це таким собі виходом? Ну і той же міністр фінансів Марченко говорив, що апокаліпсису у нас не буде, хоч усе складно. То чи буде апокаліпсис і який з нього вихід? Дивіться, євробонди можна порівняти з якоюсь позикою швидко гроші. Тобто, коли банк не дає вам кредит, тому що у вас погана кредитна історія. Коли сусід не дає вам грошей, тому що ви ще не повернули ті гроші, які ви позичили попереднього разу, так? То у вас не залишається вибору і ви йдете в швидку гроші і берете якусь суму грошей під надзвичайно великі відсотки. Можна провести таку от аналогію. Тому що дійсно відсоткові витрати в дуже сприятливий час, тому що зараз дуже сприятливий час для залучення коштів, тому що грошей у світі є багато. І кількість грошей з початком коронавірусної кризи тільки збільшилася. А ми мусимо, цих грошей так багато, а ми залучаємо їх під надзвичайно високі відсотки. Що в свою чергу тільки збільшує видатки бюджету, тому що однією з відчутних статей видатків державного бюджету є обслуговування державного боргу. І чим вища вартість обслуговування цього боргу, тим більше коштів іде на її обслуговування.
А я хочу додати ще інформацію, яка в нас є щодо перемовин з МВФ. Перемови завершили. Міністерство фінансів заявило, що узгодило параметри проєкту державного бюджету на 2021 рік з Міжнародним валютним фондом. Уряд змушений був скоротити дефіцит кошторису з 6 до 5,5%. Це компромісний варіант, виходячи з ситуації з можливостями брати кредити МВФ, заявив на брифінгу міністр фінансів Сергій Марченко. Водночас раніше в Офісі президента сказали, що цьогоріч Україна не встигає отримати транш Міжнародного валютного фонду. Сьогодні ж законопроекта про держбюджет Кабмін має передати Верховній Раді. Тим часом політолог Тарас Чорновіл вважає, що уряд насправді не погодив проект бюджету з МВФ. Про це він заявив в етері 4-го каналу. Уряд збрехав. Насправді вони не домовилися з МВФ. І непогоджений бюджет, непогоджений. Тому що коли бюджет погоджений, голова МВФ виходить і повіщає: ми задоволені рішенням всім. Ну, чи погодили, чим погодили, ми сьогодні побачимо. Інше питання, що там могли погодити, враховуючи те, що кожного разу МВФ висловлює своє бачення, яким чином там збалансувати, щоб вони не були в мінусі, я маю на увазі МВФ, так? Тож, як ви думаєте, в нас була земля, в нас була до того, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що буде каменем зіткнення цього разу? От, що би МВФ, як ви думаєте, порадило в тому бюджеті? Ви розумієте, що в нас так трапляється, що дуже часто документ, який поданий в парламент, навіть уже в друге читання, бюджет, кінцевий документ може відрізнятися від того, що ми отримуємо у підсумку. Це тому, що у нас є велика кількість груп впливу, кожне міністерство захищає свої інтереси, розглядаються різні додаткові видатки, і в зв'язку з цим, в залежності від того, як складеться консенсус, кінцевий документ може суттєво відрізнятися. Ну, серед позитивних рис, однозначно, це те, що ми бачимо, що дефіцит зменшився, тому що 6%, як на мене, це занадто високий дефіцит. Нам було дозволено мати високий дефіцит бюджету в 2020 рік, а в 2020 році надзвичайно великий дефіцит бюджету був майже всіх країн світу, навіть в тому числі розвинених країн світу. Тому що це кризовий рік, це коли співпав і коронавірус, і глобальна економічна криза. Тому зменшення дефіциту я бачу позитивним моментом, а коментувати кінцевий документ вже будемо, коли він буде прийнятий. Ні, я в тому сенсі, що МВФ – це не альтруїстична організація, вони мають свої зиски з співпраці з країнами, які потребують допомоги. Тому мені цікаво, за рахунок чого вони сподіваються повертати свої гроші з відсотками? Так, що в нас ще залишилось? Давайте так я запитаю. МВФ – це не благодійна організація, так, але МВФ першочерговою ціллю є те, щоб вони не були нам потрібні. Тому що є приклади багатьох країн, які мали там одну-дві програми з Міжнародним валютним фондом, реалізували структурні реформи, які дозволили їм жити самостійно і фінансувати там свій мінімальний дефіцит бюджету за рахунок позик під низькі відсотки. Так? І їм МВФ не потрібен. І якби ми, як країна, реалізували всі ці важливі структурні реформи, які МВФ допомагає нам, або, а скоріше, наполегливо наполягає реалізувати, то нам так само не потрібно було би постійно повертатися до співпраці з Міжнародним валютним фондом. А дивіться, я вчора спілкувалася з Олександром Охрименко, і він так досить іронічно говорив про те, що буде МВФ, не буде МВФ, з того наша економіка не постраждає. Грошей в нас достатньо. Більш того, він зазначив, що за цей рік зайшло в країну, там він називав такі шалені суми, до 20 з чимось там мільярдів доларів з інших позичальників, з інших кредитів, з інших вливань фінансових і таке інше. Тобто наша країна заповнена грошми. Просто питання в тому, як вони будуть перерозподілятися і використовуватися. Наскільки ви от згодні з такою економічною розкладкою пана Охрименка? І збільшого він ще сказав про внутрішній і зовнішній борг, що фактично ми там прописуємо 60, не ми, уряд прописує 60%, да, там з копійками, скільки там, 60%. Знаєте, розходи по боргу. А він каже, ні, насправді воно там написано 60, а насправді там все підйомне, там все нормально, обслуговування того боргу, то можна навіть не хвилюватися нам, пересічним громадянам. Він перекривається нормально. Це офіційна статистика, яку тут не може бути різних точок зору, яку можна просто коментувати. І факт в тому, що в карантинні кризові роки так званий roll-over, це коли ми
облігації внутрішньодержавної позики погашаємо і частину рефінансуємо. Тобто ми одночасно погашаємо певні випуски облігацій, одночасно залучаємо до бюджету нові випуски. Так от, деякі місяці ролловер, тобто це от заміщення було менше одиниці. Тобто ми більше погашали боргів, ніж ми отримували нових. Тобто виходить, що уряд за рахунок податків, які ми сплачували в ці конкретні кризові місяці, зменшували рівень державного боргу для того, щоб відповідно менше потрібно було сплачувати в майбутньому. І це звичайно незрозуміло для кризового року, коли для того, щоб підтримати економіку, для того, щоб зменшити силу цього удару від коронавірусної кризи, навпаки, збільшується дефіцит фінансування бюджету і збільшуються видатки. Ми тільки бачимо, що якісь програми по підтримці бізнесу, такі як 8 тисяч гривень для тих категорій, які найбільше втратили під час, найбільш постраждали від коронавірусної кризи, ми тільки зараз бачимо, що вони тільки на сьогоднішній момент розглядаються перед другим локдауном. А тоді в мене питання, якщо в нас поки що не зрозуміло, ну, фактично не зрозуміло, з яких галузей економіки буде найбільше очікування наповнення нашого бюджету. Про видатки це зрозуміло буде, коли ми побачимо, на що піде. А от звідки будуть брати гроші, це ще не зрозуміло. А при тому, при всьому, зрозуміло, що і по 8 тисяч в нас є, і 5-7-9 кредити, які гарантовані будуть державою, в нас є. І всі гарантії по соціальних виплатах в нас, ну, є, на словах принаймні, так? А в нас дійсно це фактично є, як казав пан Охрименко. Він ж, я нагадую, він каже, що в нас повно достатньо грошей в Україні. Вони є? Я не можу з цим свердженням погодитися, але кінцева картина по бюджету ми її бачимо тільки безпосередньо наприкінці року. Це є тільки план. І більше того, це є план, який може змінюватися в певних своїх параметрах протягом календарного року, в залежності від того, що відбувається. Ну, ми ж не знали наперед, що у нас в березні місяці почнеться коронавірус, недоотримання в бюджет буде біля 50%, і нам потрібно буде здійснювати секвестр. Відповідно, це є план, який, так би мовити, ідеальний сценарій, який реалізується, якщо все буде добре. Ну і, власне, додам, що пише з цього приводу про, власне, бюджет Ярослав Железняк, нардеп від «Голосу». Власне, каже, що в нас було багато хотілок, хотіли ми багато, але, як показали у бюджеті, треба вже щось пускати під ніж. Що саме, він каже, не знає. Ну і, мовляв, дійсно було справді під «Голосею» було зібрано багато цих хотілок, а тепер треба скоротити десятки мільярдів. Ну і, власне, пише про ті претензії, які були в МВФ, це зменшити дефіцит, переглянути прогноз і вирішити питання з мінімалкою. Ну і про цю мінімалку тут детальніше зачитаємо. Наших популістів нарешті переконали, що це погана ідея і для людей, і для бізнесу, тому це про підняття. Тому підняття, власне, до 6500 гривень перенесли. Не буде цьогоріч і перенесли на середину 2021 року. Ну, у нас витрати і так уже там ще цих 8 тисяч, чи доречні вони знову ж таки? Ну, бачите, це гарна новина, тому що дійсно збільшувати суттєво мінімальну заробітну платню в після кризового року, коли валовий внутрішній продукт, тобто інтенсивність виробництва, вона зменшилася. Ну, це, звичайно, важко зрозуміти, важко знайти економічне підґрунтя для того, щоб це робити саме в цей період часу. Ну, тоді я додам ще інформацію про підтримку бізнесу. Підтримку бізнесовців під час карантину президент Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді два законопроекти, які мають допомогти підприємцям у локдаун. Перший фінансуватиме коштом державного бюджету, другий не потребує додаткових витрат, планують, зокрема, матеріальну допомогу ФОПам та найманим працівникам, чия сфера діяльності потрапляє під закриття через карантин у розмірі 8 тисяч гривень. А крім того, передбачають податкові канікули. 200 тисяч фізичних осіб, підприємців першої групи, звільнять від сплати всіх податків і зборів, включно з ЄСВ. А також мають списати податковий борг у разі, якщо він не перевищує 3060 гривень і його не сплатили станом на 1 листопада. Також матеріальна допомога ФОПам, які мають дітей віком до 10 років. Як заявив етері 4 каналу радник президента Олег Устенко, гроші для цього візьмуть з ковідного фонду.
Средства, которые будут использованы для этого, будут взяты из ковидного фонда. Там есть достаточно средств для этого. Как был вообще расчет этой величины? После того, когда ты знаешь, сколько у тебя есть денег до конца этого года в ковидном фонде, плюс ты знаешь, сколько требует Министерство здравоохранения, а я бы вас хотел уверить в том, что любая заявка, которая приходит со стороны Министерства здравоохранения, моментально подписывается, идет в работу и со стороны госказначейства, и со стороны Министерства финансов, но все равно все суммы оттуда не вынута. И значит, что есть деньги, которые ты можешь использовать для подобного рода поддерживающих мероприятий. Тут з цього приводу багато запитань. Ну, я саме простіше назву. Чи 8 тисяч врятує отця мірової демократії, як казали в кіно, та? Інше питання, чому саме перша група, а що з іншими? Вони, ну, не потребують допомоги. Ну, і третє питання. Діти до 10 років, це озвучує те, що лунало в ефірах, та? До 10 років вони їдять, а от після 10 років вони, можливо, самі на себе заробляють. Я перепрошую, це просто цитата від людей з вулиці. Ну, це свого роду складний компроміс. Там, крім першої групи, ще є певні види підприємницької діяльності, які отримують компенсацію. Тому це не обмежується тільки першою групою. І знаєте, зазвичай я є противником будь-яких втручань держави в економіку, але в даному випадку я скоріше радію таким мірам, тому що це все ж таки дозволить зберегти певні бізнеси, тобто вони не збанкрутують, вони не припинять свою діяльність. Відповідно, ми отримаємо менше безробітних людей, які все рівно потрібно буде фінансувати з державного бюджету у вигляді допомоги по безробіттю. Той же самий час бізнес, який не припинить свою діяльність, буде сплачувати певні податки до бюджету, і у нас не буде такого високого рівня дефіциту 2021 року, ніж він міг бути, якби цієї підтримки не було. Ну, я зараз просто на прикладі на одному спробую у вас запитати, яким чином будуть все ж таки перекривати оцю діру фінансову і робити наповнення, враховуючи те, що в нас великі борги за електроенергію, а це пов'язано серед іншого з тим, що було надано багато дозволів на відкриття, я так розумію, станції зеленої енергетики, так? Вони не окуповують себе, я так розумію. І з цим є проблема, ми з енергетичними експертами спілкувалися, і перекривати ці борги будуть за рахунок підвищення тарифів. Тож мені цікаво, всі інші питання теж будуть перекривати? Ну, те, що виплачують ФОПам першої категорії, за рахунок того, що піднімуть податки, наприклад, в інших працівників. От яким чином? Та, я ж розумію, не своїх кишені. Це ж велика спільна сума, яку ми скидуємо кожного місяця з наших зарплат. Правильно? Так, мені сподівання, що це фінансування буде здійснюватися в першу чергу за рахунок дефіциту бюджету, який буде реалізований через залучення зовнішньої позики. І далі, щоб це була залучена зовнішня позика від міжнародних економічних організацій, Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції та розвитку та Світовий банк, які йдуть разом з Міжнародним валютним фондом. Але більш ймовірний варіант, що це буде реалізовано за рахунок залучення зовнішньої позики у вигляді єврооблігацій, тобто облігацій зовнішні. Можливий також варіант, що ми залучимо певну суму коштів, це такий оптимістичний варіант, що ми залучимо певну суму коштів за рахунок дорогих євробондів, але в 2021 році, коли ми відновимо співпрацю з Міжнародним валютним фондом, а зможемо ми її відновити, відповідно, коли повернемо антикорупційні закони, те, що відкат по чому був здійснений, і ще певні міри, про які ми домовлялися, обіцяли здійснити Міжнародному валютному фонду, тоді вдасться залучити кошти дешевші і просто викупити власні ж євробонди для того, щоб не платити по ним високі відсотки. От ви зараз сказали, я зрозуміла, та, що ми будемо перекривати ці діри не за рахунок втрачення своїх рейтингів, аби підвищувати податки звичайним людям, а за рахунок того, що ми будемо ті гроші, які залучаємо, просто проїдати. Ну, це фактично так називається, проїдати. Ми будемо віддавати борги, закривати якісь виплати соціальні. Тобто це буде проїдання грошей. А коли ж в нас запрацює економіка, щоб ми відмовилися від МВФ про те, що ви на початку говорили? Та? Ви бачите в цьому бюджеті і в цих рухах і діях уряду саме направлені вектори на те, щоб запустити принаймні якісь ключові наші збільшення, скажімо, можливості країни заробляти самих на себе?
самим на себе? З одної сторони, в нас надзвичайно високий відсоток соціальних видатків, напевно, самий вищий в Європі, якщо не у світі. З іншої сторони, в нас у 2021 році відкривається ринок землі, і вже є підтвердження того, що є зарезервовані кошти так на земельні банки і на викуп земель, що позитивно вплине на прихід коштів в Україну і на розвиток економіки. Так само в нас починає розвиватися ігровий бізнес, що, на мою думку, трохи переоцінений позитивний вплив, але все одно він є позитивним. Він вже починає розвиватися? А в яких саме моментах ви так бачите? Щоб ми розуміли, звідки дивитися, як спостерігати за цим розвитком, можна? Ну, це ціла індустрія, яка розвинена у світі, це і казино при готелях. Ні, ну, в світі розвинено, в нас, ви кажете, що вона починає розвиватися, в нас криза економічна, в нас починає розвиватися. Просто хотілося зрозуміти, де подивитися от початок цього розвитку. Ну, потрібно слідкувати за профільними конференціями саме в цієї тематики, і я знаю, що там іде розвиток, і дійсно є зацікавленість серед інвесторів до українського ігрового бізнесу. Зрозуміло. Ну і на вашу думку, от знаєте, всі там світові економічні там гуру, ну в принципі це ж така прописна істина. Треба жити за средствами, як кажуть в народі, тоді в тебе не буде проблем. А якщо в тебе ще й можливості відкладати є, то взагалі це просто бомба. Так? Але в нашій ситуації, бачите, в нас не навчилися за 29 років жити саме так, як, наприклад, в Чехії. Як вони там вправляються з цією ситуацією. Та? І чомусь у нас видатки, вони перевищують навіть ті можливості, які були б, наприклад, в Німеччині, але вони не дозволяють собі таку кількість видатків. От як з цим справитися? Чи є от в нас такі інструменти, які б навчили би, які б використали б наші урядовці, аби зменшити видатки не так болісно для людей, можливо, а позитивно для економіки, чи ні? Так не буває, щоб не було болісно і був результат. Uh-huh. Тобто для того, щоб щось зробити, потрібно затягнути паски, як кажуть у нас. І зменшувати дійсно видатки для того, щоб можна було більше частину бюджету фінансувати розвиток. Фінансувати розвиток, особливо галузі, які мають потенціал імпортозаміщення. Фінансувати галузі, які мають високу долю доданої вартості і, звичайно, сильніше впливають на розвиток валового внутрішнього продукту. Щодо позики, це роблять всі країни, ми цим нічим не відрізняємося, що всі країни живуть в борг, і майже всі країни світу живуть в борг, і мають певний дефіцит бюджету, який фінансується за рахунок запозичень. Питання тільки в тому, яка вартість цього боргу і скільки коштує його обслуговування. І якраз для чого потрібен, в чому взагалі ідея, план дефіциту цього збільшеного, так? План в тому, що ми в якійсь короткостроковій перспективі, так, маємо збільшений дефіцит бюджету, але реалізовуємо ці от кошти, фінансуємо для трансформації, для здійснення тих от реформ, які дозволять нам збільшити інтенсивність виробництва, збільшити інвестиційну привабливість країни, сприятимуть надходженню прямих іноземних інвестицій в Україну, які будуть збільшувати кількість робочих місць і, відповідно, п'ятого зростання економіки таким чином, що в майбутньому надходження до бюджету збільшиться, і нам не потрібні будуть вже позики, mm-hmm. щоб їх для того, щоб зводити кінці з кінцем. Ну, знаєте, пане Василю, от те, що ви зараз сказали, це, в принципі, те, що, ну, принаймні, я останні 7 років чую з екранів телевізорів від експертів. Це не до вас претензія, це претензія, можливо, для політиків, які такі ж самі фразеологізми використовують. Мені цікаво, затягуючи паски всі ці 7 років, чи дійсно нам вдалося хоча б трішечки просунутися в тому, що ви кажете, щоб ці гроші, затягуючи паски, вкладалися в розвиток внутрішньої економіки? Дивіться, якщо аналізувати останні роки, то ми можемо бачити, що структура нашого експорту стала більш диверсифікованою. Якщо аналізувати ось цю останню кризу 2020 року, так, то ми можемо сказати, що в нас не було страшної девальвації, в нас не було страшної інфляції. Це як позитивний сигнал, тому що за час новітньої історії України ще жодна криза не пройшла, так би мовити, так відносно спокійно. Це є позитивним сигналом. Але так само не можна не визнати те, що якби ми відкрили ринок землі ще років 5 назад, якби в нас працювали суди, якби в нас
була захист приватної власності України, да, що картина була би кардинально інша. Дякую вам за позитивні елементи в нашій ситуації економічній. А дякую за коментарі. Василь Матій, економічний оглядач, лектор Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.